Мешканці сіл Насташини Галицького району та Конюшки Рогатинського району ще кілька місяців тому били на сполох через незрозумілу активність на 4 земельних ділянках, які знаходяться на території Насташинської сільської ради. Люди знали лише про те, що там мають побудувати нежитлові приміщення для ведення підприємницької діяльності, якої саме – невідомо. Влітку там вже проводились деякі роботи, проте згодом їх призупинили. Тепер навколо цієї території з'явилась огорожа. Мешканці Конюшок та Насташина знову вийшли на протест проти незрозумілого будівництва. Цього разу застосували більш радикальні методи. Перекрили дорогу. Станом на 16-ту годину дня рух вже було відновлено. Нагадаємо, мешканці сіл Насташине і Конюшки перекривали дорогу із тими ж вимогами наприкінці серпня цього року. За кілька днів на місці відбулася нарада за участі представників ОДА. Люди знову вдалися до протесту через те, що, як вони кажуть, їхніх вимог не виконали. Більше про це дивіться вже завтра у випуску новин. На цей раз зібралися по тій самій вимозі, що там буде вестися будівництво ніби свиноферми, але до нас з ніяким листом ніхто не звертався про те, що планується там якесь вестися будівництво. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, на вчорашній було облаштування огорожі.